70-й тиждень вже тусовки в нас в найтемніших підземеллях, і нова партія нових героїв відправляється в нас в Оренце нині на коротку операцію. Очолює Міла Йолович, звісно, далі Гаррісон Форд, знову ж таки веде дівок, взявши приклад Міті в підземеллі. Ще Ірина Геращенко, у нас буде такий персонаж, і Сюзі Кватро, звісно. Міла Йолович дуже напряглася, бо вона несе лампу, яка додає шанс, щоб партію не застануть в полон. Ну і ми можемо сюрприз дати монстрам. Я думаю, так, тому що ми спробуємо цей рейд зробити без смолоскипів, щоб трохи набрати ще ресурсів, бо нам треба викачувати персонажів. Що там таке, Міла Йолович, якісь проблеми в тебе зі скілами? Ну, покажи, будь ласка. Це береш. Хоча тобі оце можна взяти, Holy Land of Flight. В принципі, непогано, бо грішка Форд Грицько буде вилітати з позиції. Спаліть там все, кричить Чарльз Бронсон. Не поспішай. Значить, смолоскипи взагалі не беру. Їжі перебрав. Перебрав їжі. Це беремо і все. Ну, бинт якийсь беремо. Зараз ми швиденько відчиняємо босів, шотаємо босів, набираємо бабки, качаємо персонажів і завершуємо. Можливо, я за цей вікенд навіть завершу Darkest Dungeon, подивимось. А ще нині без вебки, бо я трохи прихворів. Так, пішли в Оренце, що там у нас? Дуже просте підземелля. Всім покажемо тут, каже Геращенко, але не покажемо, каже Міла Йолович. Я її не вилікував від кліптоманії, вона 250 золота одразу собі наживає. Що попереду? Двері. Двері можуть бути небезпечні трохи. Нічого, нема. І скаутінг пішов. Дивно, в мене в цієї партії взагалі немає там шансу скаутінгу. Напевно, спрацював якийсь базовий. Попереду буде пастка, яку буде знешкоджувати Гаррісон Форд. Він в цьому майстер. А далі смолоскипчик. Ну, смолоскипи дають, давай візьмемо. Тому що це додаткова монетка на 500 золота. І зараз біючка буде. Що? А, ну ці, Керіон Ідери, ну і шаман, Швайндрамер. Дуже полюбляє гурт Рамштайн, ну і одразу отримує крита на 15. Дуже потужний удар. Тут вилітаю в позицію для ріпосту, звісно. На 11 одразу знищую. І треба добивати, напевно, на 5. Добити чи ні? Бешом. 6, ти 8 по 14 наносиш, я тобі демеджу трошки додав. Тільки один походить, не пам'ятаю, що вони роблять. Манша атака, а тут доджить Ірина Геращенко. Нормально. Чік на 7, удар ще один і все. Можна навіть не паритися. Point blank shot. Гаррісон Форд, як в фільмі в першому, в класичному, каже, нема на це часу і стріляє з револьвера. Сцена просто шедевральна була. А ключ я взяв. Взяв ключ і забрав купу ресурсів. Ресурси знадобляться. Ну, в принципі, тільки для грейдів потрібні. Бо в нас все є. О, щось в нас Сюзі Кватро починає тут панікувати трохи. Підземелля. Не треба панікувати, треба зайти в кімнату. Щоб денько з усім розібратися. Як би тут ліпше пройти? Можна ось так навіть пройти, щоб цю бійку не грати по низу. Ну, стресу вони не беруть, але це персонажі таких базових перших і других левелів, вони мені потрібні тільки заради того, щоб забезпечувати нам приток ресурсів. Ще одна пастка, ну, Грицько, давай. Опа. Елементарно, що собі стресу зняв. Тут бинти потрібні. Були? Здається, були. Бинти точно. І ти знаходиш, не порізалася, їжі знаходиш. Їжі просто купа, можемо залікуватися, тобто про здоров'я можемо забути. Давай смолоскип цей запалимо, про всяк випадок. От портал до безодні просто. Ні, нас це не цікавить. Звідки скаутінг, слухайте? Звідки такий скаутінг? У мене не було на цей... В партії немає тут в Оренцах ні в кого скаутінгу. Дивно, цікаво. Ну добре! Папірчики якісь, слухай, сакральні записи. Що тут треба? Не пам'ятаю, друзі. Не можу запам'ятати. Читаєш і просили, щоб ви читали. Значить, Себастьян, це була його остання варта. Ми пройшли крізь ці жахливі зали,
до великого будинку, значить, з дороги, через плоть і чорну пушку якусь. Значить, скинули наші боулс, ну ці кулі для, щоб пришвидшити його, і не змогли знайти, навіть його пістолет, і в крові його знайшли, так? В цьому лабіринті тіней. Ну і ми просуваємося. Страшні записи в нас. І тут наплічник ще страшний, в якому луту просто купа. Так. Ще журнальні сторінки, давайте читати. Я повернувся з банером Кадберта і Бойлена арбалетом. Це честь була нести їх, а вони, напевно, загинули в підземеллях. Ну, ми Мізіра полишили і його амулет, його свиня замочило, там монстр свиня. Можливо, можемо йому меморіал побудувати для того, що, ну, він це заслуговує на це. Меморіал. Так, hold up, давайте це викидаємо. Ну, ці журнальні сторінки додають атмосферу мороку насправді. Так. На каналі мало горорів, слухайте. Ну, Резік обіцяв, обіцяв дуже багато, не встигаю все. Мушу знати, що там, каже Міла Йолович, лізе і читає якісь погані сторінки, погані новини, а Гаррісон Форд втрапляє в пастку. Ну, все, починається темрява, починається в нас рівень паніки нарощуватися. Скаутінг страшний просто, слухайте, нам щастить, значить, бійка. А нам 90% кімнат треба, зараз ми квест пройдемо. Тим більше смолоскипчик дають. Давай, забираєш його. Опа. Їжі можна було взагалі не брати. Захаваємо, що тут 4 сюди. Тут ХП повне, 32 повне і тут повне. Ну і що там за бійка буде? Павуки. Оце, до речі, може бути небезпечно. Це якось відрізняється, павук. Так, можна зняти точність, як 2 по 3 ти нанесеш. Слабо. Давай ти ліпше шотнеш. А ти не шотаєш, слухай його. Кріт не спрацював. Ну і пішла павутина. Зараз можуть мені Мілу Йолович, якщо вони всі походять, бо на ній мітка стоїть. Крітом на 2, ще одна мітка і дебаф в неї на Блайт Резіст. Зараз її травануть, можуть капітально. Вона ще приголомшена. Пішов спід, плювок в обличчя на 9. Один демедж на 3 раунди, нормально, тримаємося. Можна і вилікувати, і зняти. Ні, тут тільки резісти додає. Слухай, і Геращенко не може влучити. Антивеном швидко кричить. Та що ти, не можу я тобі це забезпечити. Оба на 7 удар від Форда, і він в позиції для ріпосту. Ще один спід, ну зараз її похоронять мені просто, тому що я цю мітку я ніяк не можу зняти. Мені треба буде вилікувати. Значить, тут атакуєш сюди, де не можеш влучити в форт. Що таке почалося, а? Хіл? Напевно, хіл, тому що просто втратимо персонажа. На 2 хіл. Байт ще один. Атакувати буде строго її. Ми знаємо вже цю ситуацію з пауками. Тому що атакують строго мітку. Все, вона, рахуйте, дивиться вже в двері смерті. 4 демеджа в раунд, двері смерті пішли. Вона може залікувати сама себе. І всю партію. І трошки ще притриматися. Але її будуть продовжувати вбивати. Зараз можемо втратити персонажа. Друзі, що робити? Перев'язати чи знищувати їх? Їх треба стріляти. Стріляй цього. Точно, отруйного. Бо отруйні наносять. Оці дають вебку і мітку. Тут point-blank-shot. Ні, тут ліпше удар. На 9. І нам потрібно ще раунд протриматися, трошки підлікуватися на 2. Так, але отрута все ще є. Ой, ще одна полетіла павутинка, але доджить цю зіквадра. Не хочу утримувати павутиня, продовжую лікувати нашу хілершу. Скільки мені треба? 4 демеджі, дуже важко буде це все вихиляти. 3 на 3 себе лікує, і вона витримує. Один раунд, скільки в неї там ХП? 4, нормально. Ми ще її додамо. Ще 3 здоров'я і все. І ми врятували, витягнули Геращенко. Але ще павутиною стріляють. Спайдермен. Я знайшов надзвичайний хак Спайдермена на Sega Genesis. Я взагалі знайшов купу хаків і, напевно, запишу навіть про них окреме відео. Тому що, ну, є моди для сучасних ігор, а для класичних ігор немає модів. Але є хаки.
Тобто це перепрограмовані ігри, які, ну, з дитинства Sega, там Super Nintendo. І люди сидять і змінюють ігри надзвичайно потужним чином. І там на ROMHacking.net їх просто купа, просто купа. Тому відео, напевно, має місце таке бути. Я перевірю, що цей коридор, що по луту в нас. То, в принципі, ми набрали непогано. Ти давай захавай ось так. І все. В мене луту ще надто багато. Ми можемо ще собі, ну, зголодніли всі, це не проблема. Можемо ще собі дозволити щось набрати. Я думаю, у нас буде трошки, я понастальгуємо трохи ретро, позаписую ще, так? Що тут треба оце Curio забрати. Придеться, щоправда, бійку провести, ми не боїмося. Тим більше якісь андеди, культисти. Міла Йолович заточена на бійку з андедами. Тут для початку постріл на 5. Щось всю зікватру ти не вибиваєш. Кріти, я так бачу. Тут додж, слухай, Геращенко не влучила. Зашпортилася. І не розвалили ми панянку, а? Тут атака, ясно, що по Анхолі. Ну і вони будуть, будуть тягнути. На першу позицію Сюзі-Кватро хочуть притягнути, вона чиниться супротив. Рента за старих богів Міла Йолович не платить. Дивно, що в неї дочь спрацював. Він не мав би працювати. Тут, напевно, постріл. Кріт на 27 Гаррісон Форд вибиває. Каже, нема на це часу. А тут що робити? Та, напевно, вибивати кінжалом. Елементарно. Ще дві їжі забираємо. Це означає, що можна тут паняночку залікувати добряче і просунутися вперед, так. Забрати наступний наплічник. А тут нічого немає. Ліпше, ніж пастка. Давай подивимося. Можна ще цю бійку провести. Для цього придеться топати дуже довго. Давай зробимо це, тому що бійка це... Отут ще одна з'явилася. А, це перший тір підземелля, що цікаво. Ну, вони наберуть стресу, але я... О, зараз наберуть стресу, зараз жадібні зіграє погані жарти з нами. Кріт на 15 залітає одразу по медману, може ми і впораємося. Свинота на 7 утримає, оці захисники важкі. Гаком по Форду одразу влучають сильно, він вилітає, мститься, забиває свиноту на плов і в позиції для ріпосту стоїть. Ще один удар і ріпост 6 відповідь. Нормально. Ну і тут можна підхиляти або додати. Не можеш влучити, Мілка. Що ж ти так? Другий раунд пішов. Просто кінжалом на 4 пробиваємо. Тут постріл. А ти не можеш стрельнути. Можеш. На 12 і все. Перемогли. Все, і нам вже не залазить. Що, чого позбутися? Їжі, напевно, треба позбутися, правда? Забираємо сюди і все, і можемо просуватися. Ключів занадто багато, бенти ще є, але кровотечі не було. Значить, хочу ще цей коридор і бійку, щоб у нас було 100%. Крики страшні просто. Ну, зголодніли, звісно, 4 їжі лишаються. Щось хотіла сказати Мілка, вона щось там підозрює. Нема. Підозр нема ніяких, є бійка ще одна. З павуками знову. Це, слухайте, може бути небезпечно, але їх наразі не так багато. Постріл на 8 одразу, потужний. Удар кінжалом на 8 і все. Ці павуки нам нічого не протидіють. Можна одразу розвалити його. Луту пачка страшна. Давай. І коридор доводимо до фіналу і все. Непоганий рейд в темноті. Все, а тепер можна виходити. Ну, рейди тепер не такі важкі, тому що в нас є купа артефактів, яка вирішує. 13 тисяч, картинки усілякі для ліпера, 15 демедж в першій позиції. Що по левелах? Так, хтось, ніхто не отримає левел, але Міла Йолович вже претендує на третій левел, і я думаю, мені треба монашку все ж таки викачати. Гаррісон Форд, що, в бордель не хоче ходити? Щось в нього якісь свої причини на це. Геращенко. Мінус 10 демеджу, коли в неї мало здоров'я. І Wild Adventurer вона отримає мінус 20 стресу, коли піде в вілди. Сюзі Кватро гемблером стає, дуже любить бавитися, так? Сюзі Кватро. Ace of Spades, під пісню Ace of Spades. Нормально. Значить, давайте зараз подивимося. Брігант
О, це вовки біля дверей. Це зібратися до зброї, значить бандити рейдять нашу партію, і вони прориваються в наш маєток і хочуть розграбувати. Це подія, яку треба грати, це унікальна подія. Вони можуть нам знести, значить, якщо ми не виграємо цю подію, можуть три грейди знести в трьох будівлях. Знищити, тобто, будівлі. Це унікальна подія, зараз я читав про неї, Я якраз от минулої чи позаминулої серії дивувався, от що це таке, ось воно. Зараз будемо її грати, тільки треба, де воно є, воно тут в подіях, так? Гамліт, ось воно, вона єдина. А вона, слухай, важка якась? Ні, тільки не я. 6-го левелу, Brigand Wolf. Трофей, значить 20 демеджа супроти маркованого, 10 точності. Крутий, слухайте, і 5 кріти супроти Size 2. Ну тут треба елітні сили, напевно, засилати на цей данжен. Якраз в нас буде змога прокачатися тут непогано. Значить, але хто там будуть хумани, здається? Петрович, що ти, хуманів знищуєш? Тактик якийсь, ти унікий майнд, бед гемблер, Петрович, щось ти не сильно. Собчак хоче, але в Собчака тут страшний левел стресу, він анхолі слеєр. Мені треба, напевно, хуманів тут знищувати. Я Джокера хотів качати ще. Да він так само щось не дуже. Ну я подумаю, напевно, і ми сюди рушимо. Цю подію треба вигравати обов'язково. Так, ну якась така партія в мене вийшла, значить, Волтер Собчак, щоправда, Анхолі Слеєр він, але його треба качати. Ліпер, плюс 15 демедж в першій позиції, кріти, швидкість. Просто буде знищувати з першої позиції. Тільки тобі, можливо, навіть треба не це брати, а якийсь баф. Демедж тейкен, чекай, а в тебе нерозігнаний, першого ревенж, першого левелу, не піде. Просто будеш атакувати. Петрович, значить, демедж 20%, мінус одна швидкість, і плюс швидкість і кріти на перший раунд, тому що його біла Holy Lance додає плюс 10% кріта, і кріти будуть круті. Джеремі Пердінгтон давно не тусувався і викликався допомогти, хоча він 6-го левелу, але він мусить підсилити партію. 25 демеджа супроти людей, і точність, швидкість першої позиції, ну і жартівниками хотіли розкачати, то йому швидкість кріти. Тільки жартівник, щоб тобі мілі, блід, не потрібно, я тобі от в фіналі будеш робити, і будеш харвіст вішати на них кровотечу. Четвертий левел в тебе. Бабла, щоправда, я витратив на грейди. Ну, дай Боже, ми впораємося. Це напад на наш маєток. Почвари з пітьми там нападають, кричить Бронсон. Він хотів піти, але замість нього йде сер Джеремі Пардінгтон третій. А, давайте ввімкнемо Опанаса, може він розповість якісь цікаві штуки про цю подію. Субтитри на батом і... Live Fast, Die Young. Опанас полюбляє панк-рок, так. Ми маємо заварити браму, кричить Пердінгтон. Пердінгтон, ти йдеш туди, там розвалюєш просто кабінети. Я не знаю, їжу брати. Я не знаю, що там брати. Беру їжу, беру точно всю священну воду. Та беремо бинти, бо кровотеча там буде страшна, напевно. Ну, може, смолоскипів беремо 8, а? Ще візьмемо. Ключ, навряд чи. Антивеном, можливо. Лопату візьми, може вони там якісь окопи підготують. Пішли. Вулф. Він насправді людина, а ніякий не вовк. Прорвіться крізь орди бандитів, знищіть його і відновіть безпеку вашого маєтка. Щось... По нас ніц не говорить, а всі хлопчики отримають плюс 50 додаткового експіріансу, тому що з нами Джеремі Пердінгтон третій. Опа, яке підземелля цікаве. А ну давай сюди. Це наш маєток. Ми будемо боронити його. Ух, тут бандитів. Ой, я не взяв антистелс. Ой, лопати потрібні будуть. Так, перший удар. 8-10, слабо, Собчак, слабо. Додаємо артилерію безодні. Annihilated. Тут що робити? Вилітай на цього, напевно, чи фіналом одразу добити. Ти посунешся тоді, вилітай на цього. Мені цього, це погано насправді, бо я так не вилітаю, як потрібно.
Зв'язка не дуже добра, треба було Харвіст робити. Ну і пішла атака. 8 кріт одразу Джокер отримає. А як кому лікувати? Та є, напевно. Бланкет Файр зі стелсу. Цього зі стелсу треба буде вивезти. Чи з бандитами тут буде проблема в нас. Давай ми, напевно, залікуємося, бо сер Джеремі Пердінтон дуже крутий персонаж. Тут я роблю фіналі, щоб ти відвалив просто на задню позицію крітом на 27. І все, і хлопчики-горобчики наші посунулися. Вони будуть битися до кінця, кричить дідо Панас. А тут ми зробимо, напевно, таку атаку. 9-13, розвалили. Що ми що тут? Якісь лопат, напевно, треба було більше брати. Так, ну ти тут нічого не будеш розповідати, містер Панас, тому ми тебе вимкнемо, напевно. Я думав, що ти якусь цікаву історію про цього Вульфмана розповіси, так? Повертаємося до гри. Треба шотнути боса лишень, бо ви, Петрович, на позицію. Ну, пішла лопата. Лопат треба було більше брати, друзі. А коридори довгі, страшне просто. Тут треба стрес познімати. Ти можеш, до речі, тільки з цієї позиції. Мінус 13 бафнути ціль, в фіналі плюс 30 демеджу. Тебе тоді треба на цю позицію поставити. Тобі тоді треба замінити цю атаку на стан. Стан я тобі не вкачав. Ти будеш все одно вилітати, от ти будеш знімати стрес на наступну бійку. О, тут можна щось віднайти. А ну давай подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам треба було ліпше шукати. І набирає стресу рівень. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ні, ми тут маємо на демедж партія розрахована. І ми маємо всім дати тягла. Ох, тут нові в нас якісь. Бріганд Рейдер в нас. Нічого собі. Тут один в пітьмі сидить. Атака безодні, 13-9, треба добивати. Тут атака 8-15, одразу ми в перший раунд добряче атакуємо, але собака кровотечу зараз дасть, так? Прийдемо вже в раунд, Думсдей, приречені! Приречені, ну по стресу питання в нас виникають, хіба що. Ти мав стрес знімати, ти не можеш це організувати, ти не можеш влучити жартівник, що це таке? Шанк утримує Собчак, сильний удар. Ну, Пердінгтону прийдеться лікувати тут, дай Боже. Я вирубаю, не вирубаю. Мені Мендмена треба позбутися, бо це проблема. Але всі доджать постріл. Я на додж взагалі артефактів там майже не брав. Лікувати чи атакувати? Давайте атакую ще, а? Треба цього позбутися, не можемо ніяк. Ще одна кровотеча пішла, треба бинти зараз мазати. Слухай, я забув за це зовсім. 6 демеджу в раунд, ще один Думсдей. Ой-ой-ой. Ой, ми не виживемо тут, каже Петрович. Значить, тут починаємо знімати стрес. Бойова пісня. Баф на фінал. Але для фіналу тобі треба буде вирватися вперед. Ще один постріл навмання по всім. Кріт залітає по комусь. Я стрес не встигну зняти. У мене кровотеча. Значить, бинти. Хіл. Ні, тут просто атакуй. Та що ж ти влучити не можеш, Собчак? Ти зараз запориш мені операцію, що отримаєш кріта, Петрович отримає цей дебаф страшний просто. Що робити? Атакуй! Бріганда на 10, слабо. Слабо, Петрович. Тут вже настав час лікуватися на 10. Ну, Пердінгтон тут витаскує. І все, і заганяють в стрес жартівника. Жартівник, зберися, будь ласка. Ну, в тебе хорор, що буде працювати. Знімай стрес чи атакувати? Проатакуй, значить на цього кровотечу і все. Рахуйте, ми перемогли, тільки треба буде зараз стрес познімати. Стрілець буде стріляти, він кожен постріл додає стресу. І він сильно ушкодження наносить. Не хочу тут помирати. Я не хочу тут помирати. Перевірка. Зібрався з силами, тепер він на халяву буде знімати мені стрес. Коротше, халява повна. Тут лікуйся спокійно на 5. Цей сам загине, так, окей. Ну і що тепер скажете? Кровотечу треба щось робити. Треба відлікуватися зараз максимально. Я думаю, на цей раунд. Один раунд можна пропустити, треба ще собаку якось знищити. Тут атаки на 2, фігня, бинти є. Господи, тут лікування не знаю куди навіть. Давай Петровича. На 1 Пердінгтон, слабо. Дуже слабо. А що ти стресу набираєш? Ти маєш його знімати зараз.
А, і треба атаку провести, тому що підкріплення буде, так? Значить, давай атаку якусь проведемо. От, собаку ти не знищив, але атаку пробив номінально. Blanket Fire ще один пішов. Ой, кріти залітають, страшні просто. У нас дебафи, нам... а відпочинку не буде, не буде. Це не піде, це лікуй себе на 5. Відпочинку не буде, я їжі взяв, 12. Що ж ти набираєш стрес, ти маєш його знімати, знімай звідси. Та-та-та-дан, баф пішов. На 3 раунди, мінус 13%, ще один раш. На 4, слухайте, ми не перемагаємо тут по кількості здоров'я. Кріт на 2, Пердінгтон не може лікуватися ніфіга. Втрачає додж, ну і тут треба добувати цих мерзотників насправді. Да, підземелля, звісно, серйозне. Знімаю дебафи. Як мінімум. А що по підземеллю? Тут ж тут купу тусуватися. Так, сюди, не знаю, давай сюди просуватися. Ти може мене втащити трошечки, давай ми поїмо, напевно. Їжі сюди. Один сюди. Чесно ділимо? Та не дуже чесно. Треба лишити 5. Нам головне боса шотнути. Брігант Вулфа цього виловити і його замочити. По стресу тут оця біла має працювати таким чином, що жертівник буде з нас стрес знімати. Але щось вона не сильно погані наші справи. Треба було більше лопат брати. А в мене є ще одна. Опа! Так, давайте. Хоч би бос був. А, тут величезний засранець. Зараз буде біка страшна просто. Ні, так не підходить. Ти вилітай вперед на нього. Атака на 6, потім фіналом доб'єш. Великого треба забити просто одразу. Є дебафи, є бафи, є лікування. Лікування вибираю на 7. Пердінгтон чисто лікує. Ще кровотечу повісив. Собчак кричить, як же так, Пердінгтон, а? Лупцює одразу. 11-22, тут 17 хп, тут 29, двох підряд. Кріт на 16 за сандалію, так як має бути. І бафає себе ще. Blanket Fire, ще один постріл пішов. Капець, як ми ризикуємо. Потрібен хіллер тут. Тут потрібно у цього вирубати молодого чоловіка. На 19 Петрович його просто пронизує своїм мечем. І перша лінія доджить. Все непогано достатньо. Так, в фіналі ти хотів зробити чи ні? Давай знімай стрес, допоки є така можливість. Хоч якось, хоч трішечки. І, а тут ми лікуємося несамовитим чином. Кріт на 14 нарешті Пердінгтон вибиває. Бо постріл ще один. Цей страшно стріляє просто. Крітом на 6 сюди і дебафає нас. Дебафає нас, ну доджа нема. Тут плівати на його дебафи. Тут перев'язатися треба. Замочив оцього мерзотника мечем. Демедж страшний просто. А тут нічого не зможеш зробити. Захиляй, напевно. Не знаю. Жертівника захиляй. Хто буде цього вирубати, молодика, а? Я займуся, кричить. Не займешся, ти не вилетиш на ту лінію. Тому ти знімаєш стрес. У мене тільки Пердінгтон може його пробити. Значить, мені треба трупи знешкоджувати. Пердінгтон наразі лікує. А хто буде знешкоджувати трупи? Тут була Абіла. Оба, крітом на 27, трупи зникли і хлопчик вже наблизився. Раз тут шот, постріл в притул просто. Тут ми захиляємося, тому що у нас зараз нас більше, ніж він, і ми можемо скористатися ситуацією і залікуватися, познімати стресу. Тільки треба його атакувати потрохи. Так, кожен раунд треба буде провести атаку якусь. Ну і підлікуватися не забувати. Сюди на 3 слабо Пердінгтон, капець. Тут атакуєш, ти не можеш влучити, але мало би зарахувати атаку. Постріл на 5. Хіл на 4. Треба було хіллера брати нормального. Чому ми маємо отримувати цей... Ти чому всіх на цей, на стрес заганяє? А? Жертівник кричить, я не встигаю знімати стрес. Жертівника оця позитивна риса не працює чомусь. На 16 Пердінгтон лікує нормально. Тут більш-менш ми тримаємося. Тут треба дати. На 45 кріт вибиває Собчак. Ти, господи. Бафає себе. Набрали картин, подивіться. Вони награбували. Вони, можливо, ще грабують нас в цьому підземеллі, забирають наші ресурси. Я цього не знаю насправді. Давай вперед.
І попереду в нас... Ось він, бос, слухай, 160 хп, 20 доджу, 4 швидкості, бомба летить, мітку ставить. О, що, знімати, можливо, знімати демедж йому, але кому? Barrel of Bombs чи йому? От від кого це буде демедж? Дебафа його, коротше, дебафа його на мінус демедж, на мінус протекшн, а протекшн у нього не було, в принципі, тут атака... Ти що ж ти не влучив, Собчак? Ти зараз мав дати по голові. Давайте, посміхайтеся всі. Лікує сам себе. Ну то треба на фіналі готувати чи ні? Кровотечі, тут буде ріпост. Так ти вилетиш Діркстаб, посунеш Собчака. Це мені не підходить. Давай одразу фінальний акорд. Заміниш... ой, на 25 кріта. Ну і отримаєш бомбу, щоправда, Джокер. Але ти, може, витримаєш її. Отримайте їх. Кричіть. Крик якийсь страшний. А, підкріплення. А тут я не можу вилетіти на позицію, але можу йому дати мечем на 20. 111 хп лишається в боса. Tower Shield. Захист страшний просто. Що там, два раунди буде бафити? Ну, настав час. Бомба на 20 демеджу залітає. Дивиться в двері смерті жартівник. І вже йому не так смішно. Треба було лікуватися під цим... Тут в нас вже небезпека, значить, що робити? А ти нічого не зробиш, ти або Damage Protection йому зносиш, мітку на нього поставити, або лікуєш. Лікуєш! На один. Ідеально просто. А тут ми можемо вилетіти, посунути, так? Так. На 11, нормальний дем. Да ми його заб'ємо, напевно. А може і ні, бо буде ще один фінал. Тут або бафитися, або атакувати. Я думаю, атакувати, причому може двох. Ні, атакуй боса. На 45 кріт вибиває Собчак. Бос просто... Шкіра вульфа в нього є. І тут кріт на відповідь на 20. Страшний, мітка і кровотеча. Петрович під нападом. В Орері якась атака страшна. Вовка, це атака стресу. Чекайте, треба ж забафитися на босі, так? Я забув про це зовсім. Атакуй боса. На 22 отримає. Ще одне ворері, страшна атака тут доджить, але Джокер отримає рівень стресу. Настав час, летить бомба, на 40 ушкоджень отримує Петрович, і може він танкує, але ж... І він навіть танкує... Ні, не танкує, слухайте, друзі, що робити? Дебаф треба робити. Мінус демедж. Пішов дебаф, ще на 5 ми його ослабляємо, зараз треба добувати. Я там дам йому зараз тягла, лікуєш себе тільки. Фіналь, а фіналь ти не можеш зробити. Ти готуйся до фіналя. Ось так. І візьмеш удар на себе, бо ти пробитий. Все, і фіналом його доб'єш. І в нас Петрович що вилетить на позицію. Стільки крові, слухай, не витримаю. То ми тебе тоді перев'язуємо. Дай по обидвох, а? Ти не можеш влучити Собчак в такий відповідальний раунд. І отримаєш сильний удар кінжалом, дивишся в двері смерті просто. Обидвоє дивляться в двері смерті. Зараз можна втратити персонажа. Цей дивиться в двері смерті, але він все одно приречений, тому що бомба полетить. Ще одного викликав, але в Петровича є Абіла. Вилітає і знищує боса на 15. Ух, ледь-ледь, слухайте, ледве-ледве. Отримаємо серйозний артефакт, плюс 5 ranged skills, мінус 1 швидкість і bleed skill chance. Непогано. Я думаю, повертаємося. Було дуже ризиковано, просто капець. Я думав, нас тут зараз порвуть. 3000, я більше витратив на грейди цієї партії, але левели, левели, левели. Шостий. Собчак. Тейпворм, якісь хробаки, в нього хвороба, ой, слухайте, це глисти, противна хвороба, Собчак, треба це тебе лікувати. Значить, місце диспот, це треба знімати, Джокер, тому що в тебе кріти дуже важливі. Петрович, значить, боїться Елдрич, це треба так само знімати, не готові вони йти в найтемніше. Пердінгтон, почвар боїться, ну Пердінгтона вже нічого немає, він пішов сюди тільки для того, щоб досвіду додати нашим. Офігенний квест. Якби ми програли, я читав про нього, то вони би розграбували наш маєток і ми би втратили грейди. Так, фінальний Darkest Dungeon в мене лишається. В принципі, герої вже готові. Давай ми знімемо артефакти. По левелу відсортуємо, значить, ну...
Я думаю, оця пачка навіть готова йти, ну, крім Пердінгтона, тобто мені потрібен ще герой 6-го левелу, в мене є Бетмен 6-го левелу. Треба, я думаю, треба перестрахуватися, друзі, треба Кунічкіну, Картмана, Ренді Марша і Ющенка треба докачати до 6-го обов'язково. Так, що ми хотіли? Ну, зараз треба знімати ці всі стреси, бо це була важка операція. По-перше, Собчака. В мене 11 тисяч Собчака. 810 твою хворобу знімаємо. Жартівник може сам хворобу познімати, насправді. Зараз не так важливо. Важливо що? Важливо подивитись, що ми там виграли. Very rare ranged skills фігня. Gentle Tide якийсь цікавий. Я Воренса хочу боса відчинити. От тут можна. Що це таке? Два швидкість. Таке собі. 25 демедж в першій позиції, мінус крити, мінус швидкість. Хто не наносить крити? Броулер з рукавиці. Лонг. Не хочу лонг іти. А тут в елдах що в нас? Мідіум. Три медицини. Ми не заберемо до нормального ресурсів. Що в нас по прокачці? Давайте дивитися. Значить, в елдах є. Ух ти, яка маска. 12 дощ. Ні, це не підходить. Це якась дурниця. Це якась дурниця, це в нас для Крусадера хіл таке собі. А в руїнах? Ну в руїнах нормальні артефакти вже випадають. 20% damage ranged. Не підходить, не хочу міняти корумповані вівтарі, а тут у нас для таке вже є. В бухточці для культиста 20% damage? Ні, але він короткий, цей можна пограти. Картман не готовий йти, тому що в нього рівень стресу. Треба зараз розібратися з персонажами. Я не знаю, де ми підемо, але ми зараз точно ще десь підемо. Картман, що ти там у нас? Алкоголь дуже сильно. Ну, то давай ми тебе тоді засадимо. Засадимо в бордель. Засадимо Картман. Тут в нас. Я не можу нічого розігнати. У мене розігнано на 100% тільки гілда і Блексмін. Ковальня наша. Треба героїв позбавляти стресу, готувати ще одну пачку, бо я думаю, що ми з першого разу найтемніше, точно не вальнемо. Серце пітьми там, слухайте, воно дуже важке. Значить, зараз треба ще декілька операцій провести буде. Спокійно, виважено підготуватися, каже Бронсон. Тому ми думаємо. Насправді нема що думати, бо ресурсів немає ніфіга, тому Геращенко, ще один захід. Сюзікватор, ще один захід. Мілка, що ти там? Fear of Mankind, не дуже добре, але там це погано, це тобі треба знімати. Значить, ми тоді Логана, напевно, зашлемо, а він клептоман. Ще має мало хп, але Воренс, він скаунджер, нормально. Логан заходить, і хто ще хоче? Арунділ в нас. Джозефіна Джексон хоче ще затусити. Джозефіна. Warren's Tactican. О, демедж ще додатковий отримаєш там. Нормально. Давай, Джозефіна Джексон заходить. Тільки ми тобі маємо тоді замінити Абіли, так? Абіли, щоб в тебе було більше сили. Ти будеш вилітати, наприклад, з позиції. Тебе на цю позицію. Ти з цієї позиції, правда, атакуєш? Правда, все. Ти строго на цій позиції, от так пробиваєш, щоб тебе потім посунуть. Посунуть раз. А тебе два рази не посунуть. Що не дуже добре. Ну, нічого. Значить, тобі оця не потрібна штука. Ми тебе самостійно можемо тоді посунути. А ти з цієї позиції ще стан можеш загнати. А в тебе він на другий левел розкачаний. Добре, так підеш. Артефакти, значить. Сортувати по класу. Heal skills не потрібні, тому що в нас операція зараз буде проста достатньо. Точність в позиції четвертій, швидкість, це точно, це дуже топовий артефакт. Далі, демедж супроти маркованих і кріти супроти сайзу другого, це непогано, в принципі. Але ми замахаємося мітки ставити, це на боса, напевно, треба дати. Тобі просто демедж або кріти. Демедж мінус швидкість, тут тобі швидкість я додає 3 в четвертій позиції, давай тобі демеджу просто додамо. Сюди що даємо? Невідомо, значить, сюди ми даємо точно додж. Сюди ми даємо точно швидкість і додж. І демедж так само треба додати, так?
Швидкість на перший раунд, кріти на перший раунд. Я би оце от взяв. Логану, що ми нового взяли? Такі штуки, блідскіл. Дурниця насправді. Швидкість, демедж, стрес, точність, віртученс. Не хочу це брати насправді. Супроти почвар 25 демеджу, ти тоді будеш їх шотати, так? Та ми, в принципі, їх будемо шотати, бо це зелене підземелля. Кріти, от так ми беремо. А пані Ірина Геращенко по блату отримає протекшн? Ні, вона по блату отримає артефакт, який нас запобігає корупції. Де той артефакт? Я не можу його знайти щось, друзі. Він в когось там вдягнутий чи що, а? Артефакт, який... Де артефакт? Він в когось був. Його ж несла попередня, його несла Мілка. Артефакт, який запобігає, щоб, на нас, щоб нас перемішували, бо ми у пітьмі зараз підемо. Ось він. Ти береш, все, несеш лампу. І сюди ще треба, Геращенко, щось тобі додати. Кріти в тебе слабенькі, ти сильно не атакуєш, тобі нічого не потрібно. Значить, цей артефакт ми не беремо. Кріти, швидкість не потрібно, я думаю. Я думаю, тобі потрібно або здоров'я і додж додати. Мінус 2 точність. Оце піде тобі. Все, давайте, рванули. Значить, Воренс ще один коротенький на 90% кімнат, строго на рейд на гроші. Тому ми беремо, ми їжі беремо в пачечку. Одну таку штучку, один ключик і одну лопаточку, і все. А смолоскипи навіть не беремо. Воренце. Можна знайти supply айтеми, які захистять вас від харцизів і інтерактивні об'єкти на ваших пригодах. Це вже важче буде, ніж перше, яке ми гуляли. Так, ну давай сюди, 90% кімнат, значить сюди, потім сюди якось ось так розберемося. А біле? Біле не поміняв, могла би бути помилка прикра просто, так? Тут у вас біле, все окей, хіл є. Хіла занадто багато взяв. Хіла занадто багато. А тобі більше нічого не потрібно, тут замість хіла що можна зробити? Була якась оця, чи перемішати їх, або зняти стрес? Мітку можна ставити, не знаю, хай буде, слухай. Не буде помилкою. І одразу Логан стресу набирає левел. Ну, Логан, ти набереш тут його ще більше, тому що в нас тут серйозне підземелля. Вони готували тут окультний обряд пітьми просто. Свічки запалили. Лізеш, гірше не буде. Старий журнал знаходиш? Давайте почитаємо. Я повернувся з банером Кадберта і арбалетом Булейн. Це ми вже читали, друзі, це вже навіть цієї серії випадало. Ой-ой-ой, але доджить пастку Геращенко. Я здивований, кажу, Логан, я до вас, тому що форми достатньо великі, що ви так задоджили. Геращенко каже, це сексизм, містер Логан, а Логан каже, а я старої школи, тому нормально. Так, вперед, наступний коридор. Ой, в пітьмі тут може бути засідка. Геращенко каже, звісно, вона буде. Давай, забираємо смолоскип, картинку, одразу запалимо. І ще наплічник, лізеш. Ей, тут вже залутали до нас. Це, певно, якісь опозиціонери, каже Геращенко, так? Опозиція залутала. Що, бійок нема щось? Значить, ну буде простіше. Буде в рази простіше, ніж ми розраховували. Так, набираємо стрес потрошки, потрошки пітьма настає і... Ми продовжуємо наші пригоди несамовиті. О, настав час рухатися. Carrion Eater, значить, поїдачі трупів. Одразу на 18 Логан мечем знищує першого. Другому ми на 7 прописуємо про чухана. Тут ти знищиш 6 по 12? Не знищиш, значить цього добиваєш на 8. А не застрелиш. Застрелиш хіба що ось так на 6 він походить. Неправильно пограли. Перша лінія. А в тебе швидкість мала би бути більша, Сюзі Кью. Так, хіл не піде. Значить, блайт, ні, просто добивай. Бо проатакували нас не сильно, а ще 4 папірчики ми дістаємо. Я зняти блайт не зможу, але це слабенький блайт. Це скільки? Один демедж на 3 раунди для Логана з його ХП. Критично може бути, бо в нього мінус 10% максимальне HP.
ХП. ХП більше подобається казати, ніж HP. Hit points, тому що, так? Тому ХП. О, тут важко бачити в пітьмі. Що, зараз все побачимо. Побачимо. О, тут у нас вівтар пітьми. Ну, давай. А що тут якийсь... Значок якийсь не дуже хороший намальований. Використовуй. Так, дебаф отримаєш. Значить, цей значок запам'ятовуємо, що не можна використовувати. А це що таке? Я не знаю. Мені щось сумніво, що тут підуть. Тут, напевно, треба було якраз таки іншу штуку. Black Plague, чорна чума отримає одразу хворобу. Щось я не знаю. Blight Ray. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хвороби дуже сильні дебафи. Так, тут можна зараз, що ми можемо бути приречені. Ключ є, Медман, зразу важка бійка, вони здивовані. Добре, що нас не перемішало. Медмана треба джотнути, і же Логан не влучає. Капець. Давай, добивай його. 14 хп, 6 по 12, хіба що кріт залетить. І не залітає він по свинюці, значить тут атака. Мінус 23 доча. Скільки ти демеджу нанесеш, а? На 3 не вистачило одинички. Дебаф, щоправда. Можемо добити хоч когось. Можемо отруїти Медмена. На Медмена плювати тут стресу, тому що в нас є запас, але отут погані наші справи. Тому що на 12 одразу Джозефіна отримує кріта. Поклик безодні відбувається. Хорор 3 раунди буде. Ну і тут ще по голові. Добре, що Геращенко задоджила цей удар, бо в неї зараз ХП дуже мало. Значить, патерицею на 7 свинота утримає. Поклик Мороку. Всі приречені, одразу стресу. Рівень страшний. Ще один удар гаком, але Геращенко якимось дивом доджить це все. Мститься Медману на 8. Тут якась паніка пішла в нас. А ну давай. На 7 постріл. Треба було Медмана, напевно, вирубати. Ой-ой-ой, на 3 кровотеча залітає по Геращенко. Її вже не переливки. На 14 Логан мститься за цю позицію. Трошки стресу знімає. Значить, ще одне приречення. Ну, неприємно, але не більше. Бо цей стрес ми зможемо релакснутися потім, так? Кватро сильно перенабирає. Кватро, стріляй давай. Без зайвих питань. Все. Лут. Ох ти що. Мінус 20 стрес, мінус 10 десблоу резіст. Хороша штука, до речі. Така, ну базова, але хороша. Тут кровотечу знімаю. Стаю на позицію, лізу сюди, використовую ключ. Знаходимо луту трішечки. Ну і давайте. Пішов в скаутінг, значить одна бійка. Все, 90% кімнат сюди треба буде повернутися. Тут буде ще дві пачки луту, які ми маємо залутати. А тут вже залутали до нас. Так. Книжки не читаємо. Залазимо сюди. А може і треба було прочитати, бо Геращенко вже гірше не буде. А давай прочитаємо. Старий журнал знайшла. І монетку, так, треба читати, треба їй всі штуки. На мої страхи підтвердилися. Ну, читайте на паузі, друзі, так. Зброя поламалася, і смолоскипи в нас завершилися, і нас там всіх поклали. А ми не будемо то читати, каже Геращенко, щоб не деморалізувати партію. Партія просувається у пітьмі. Сюди заходимо. Пастка, ой, а хто тут в нас, а? Ну, Геращенко, напевно, потрапляє до пастки. Не задоджило, на 2 ушкодження. Зазнає страшних ушкоджень. Будемо бійку цю проводити? Будемо, тому що тут треба ще так і так пройти нам буде. Ні, ми продовжимо пригоди. Пастка ще одна з'явилася, а? Ось вона. Ну, давай, Геращенко, не облажайся. Ще раз лажанула. Ступила. Їжі поїж трохи. Давайте з'їмо насправді їжу. Тут не треба, треба сюди, напевно, по максимуму вкластися. 6 лишається. Так, донизу бійку проводимо. Сподіваюсь, не якийсь супербос. Let's go, кажуть. А, фігня. Керіорни.
одразу вилітає на 26 кліт Логана. Де ж ти був раніше, а? І знімаєш стресу трохи. Тут, до речі, треба щось по стресу подумати. Тут на 12 постріл. Патиком на 6 і зараз добиваємо. Ні, не встигаємо добити, бо він атакує на 4. Хвороба чи ні? Ні, резіст там якийсь. Перемогли. Трошки стресу собі. О, і нормально луту взяли. Це рахуйте, що 750, кріти мінус стрес. Вірточенс не дуже добрий, тому що треба запам'ятати всі позитивні, але позитивні важко вибивати в героїв, позитивні антистреси. Так, далі пасточка ще одна і ще один лут, і далі аналогічна буде ситуація. Давай, Геращенко. А що ж ти не можеш 70%? Як відсотки працюють в цій грі, а? Ну так само, як в XCOM. Сучасному. Сучасна уфошечка. Треба буде вальнути сезон сучасної уфошечки на канал. Enemy Within. От вона офігенна просто. Я модів вже купа виклала. Я ще навіть оригінал не проходив. Тому що часу немає. Це... І ще одна пастка. Що за 70% Геращенко? А? Ну що ж таке? Їжі лишається 5, я не буду... Геращенко, перевірка. І раціональна вона стає. Ну... Що, нічого не поробиш. Тут бинти потрібні. Лізеш, Геращенко, бо вже гірше не буде і нічого не знаходиш. Так, ну з'їдаєш одну їжу. Бо ми не будемо жадібні. Нам треба ще один коридор. Чекає, тут же... А, все, ми пройшли. Так. Ну, давай завершуємо квест. Так, ми виграли. Для Грейв Робера 2 швидкість, дуже слабенький артефакт базовий. 6 тисяч всього лише. Слабо, слабо, друзі. І підняли Ні, не підняли, тільки Логан підняв левел. Значить, Джозефіна в нас. У світлі не хочу битися, хочу у пітьмі діяти. Геращенко хворобу отримала і... Щось дуже... Дуже там її тортури усілякі подобаються. Геращенко не дуже це добре. Тут нас лігафобія, стрес, коли в пітьмі. А Сюзі Кватро в нас... Prestige Striker, 5 крит мілі скілз, в неї немає мілі, в принципі, в цього персонажа. Нормально тут перки випадають, ну це прикольно, значить, треба... Одна хороша тиждень, всі герої плюс 200 стресу будуть менше витрачати, дуже добре, значить, наступному рейді. Наступний рейд планувати будемо вже, напевно, наступної серії, бо ми майже відчинили боса, тут лишається ще один рейд зробити, його треба вже робити більш серйозний. От коротенький ветеранський є, ну такий собі артефакт. Тут запалювати штуки, точність четвертій позиції, я не хочу мінус 2, снайперс рінг фігня, тому що в тебе флеш ейр ін де танелс, якась позиція буде. Це артефакт набагато ліпший, бо точність надає, хоча може кріти ліпші. Точність, параметр не такий вже й важливий, коли прокачені у нас абілки в гілді і зброя. Оберіть мене для наступної експедиції. Ти анхолі хейтер в нас. Ти маєш в румовище ходити. Так, Ющенко хоче дуже сильно там випендритися. Мені треба вести в підземелля 5-го левелу, десь сюди, напевно. Але це довге, не хочу йти вдовге, слухайте. Хороші артефакти, ми довге можемо не затащити. Отут коротеньке, нормальне. Мені треба вводити туди експірієнс від персонажів, наприклад, ту саму Герміону Гранджер. І оцих четвертого левелу, вони тоді набирають досвіду сильно. Розумієте? Ми їх тоді швидше прокачаємо, бо вони з експірієнсом персонажем з цим отримають більше експи. Ну, але цим будемо займатися наступної серії вже. Дякую за увагу. Значить, нині були цікаві події, і подій буде ще багато. Ми продовжуємо підготовку до фінального рейду в найтемніше підземелля. До зустрічі з серцем пітьми. Граємо в старі хороші ігри, перемикаємо Макітру, ну і побачимося на каналі Космічної Мавпи. Тримайтеся, до побачення.